нашою собачкою Шелбі завітала з Великопалев. Ірина Шевченко, адміністратор з прилаштування тварин. Добрий ранок вам. Добрий ранок. Отже, розкажіть про цю гарну собачку. Це дівчинка, так? Дівчинка, так. То така красуня дівчинка. Ми назвали її Шелбі. В нас вона знаходиться вже досить тривалий час. Поступила як травмована тваринка. Думали, що на її лапку відрізало чимось, але виявляється, що лапка – це вроджений дефект. Угу. Ось. І вона в нас підросла, 4 місяці вона вже в нас знаходиться. Ми її і підлікували, і вже стерилізували, і вакцинували від інфекцій, від сказу. Вона має ветеринарний паспорт, чіп електронний, можна їхати за кордон. Супер. І от тепер чекає, тільки чекає свого справжнього одного господаря, який буде її любити, який же її ніколи не залишить, якому вона буде дарувати свою любов, свою увагу, і натомість очікувати, звичайно, і від господарів хорошої такої віддачі. Та. А вона молоденька, так? Молоденька. Їй місяці десь орієнтовно 10 плюс-мінус. А, так. Така ще весела, дуже по характеру видно. Практично щеня до року рахується собачка щеням, піддається гарно навчанню, на повідочку гарно ходить, дуже любить гуляти, дуже любить довготривалі прогулянки. Ось, тобто з нею сумувати не доведеться. Може бути спокійно, може бути в родині, де є дітки, оскільки вона дуже любить, коли її гладять за вушком. От бачите, я там зараз гладаю, а вона прямо тішиться. Дуже така приємна шерстка. Угу. І загалом вона любить бавитися, так? Так може підійти для будь-якої сім'ї. Так, може бути в сім'ї, де є діти. Єдине, що вона не дуже дружелюбна до інших собачок. Вона така сама по собі, хоче дуже багато уваги саме до себе. Ось, тому якщо є інші тваринки, з ними треба просто її обережно познайомити. Ось, і в майбутньому вона однозначно потоваришує, оскільки у вольєрі в нас живуть, їх живе зараз троє. Ось, переважно вони так двоє, троє, навіть четверо бувають в одному вольєрі. Ось, от за їжу буває там щось трошки між собою посваряться. Ось, погаркаються. То хоче кращий шматочок, так? Так, так. А взагалі, то дуже дружелюбна собачка, з нею дуже люблять гуляти наші волонтери. Ті люди, які до нас приходять, вже постійно гуляти з песиками приходять. А Шелбі, що у вас є? Можна ми Шелбі погуляємо? Тобто обирають її як одну з кращих, з якою дуже приємно проводити час. До речі, її лапка якраз зовсім не заважає, так? Ні, що? Абсолютно. Та, абсолютно. Вона лапка, ходить, бігає, все та, добре. Вона не до кінця сформована, але тим не менше вона має ту таку пучку, яка захищає. Ось, вона на неї навіть трошки так спирається, але переважно на трьох лапках і так біжить, що навіть швидше, напевно, ніж деякі на чотирьох лапках. Ось. Активна, молода, гарна, стане чудовим другом, чудовим, надійним другом і охоронцем. До речі, вона дуже гарно ще має такий гарний голос, гарний гавкає. Дасть чути, що хтось прийшов чужий на подвір'ячко, чи хтось за дверима чужий стоїть, то дасть чути дуже добре. Ну, так, в неї дуже такий гучний, гарний, не дуже дзвінкі, але хороші такі гавки. Ну і очі дуже розумні. Я так на неї дивлюся, вона так все розуміє, що відбувається. А як загалом? У вас зараз щось відбувається в Великопалеві, якісь заходи, щось проходить? Ой, нас завжди дуже багато подій. Ми намагаємося бути цікавими для населення, ми намагаємося бути цікавими для того, щоб все-таки приходили до нас. Ось, на цих вихідних відбулася виставка безпородних собак. Прийняли участь понад 20 учасників. Були наші колишні вихованці з Великопалеву. Дуже приємно бачити наших песиків, як вони розквітли, які вони стали блискучі, гарні, доглянуті і виховані, і навіть вони команди знають. Ось, відповідно, ну і були просто такі от люди, які також брали собі безпородних собачок. Вони всі різні, ті собаки, але насправді розум, вдача і така от повага до господарів не залежить від породи. Тому от, власне, ми цією виставкою хотіли показати людям, що, щоб не боялися брати, власне, безпородних собачок. Це такі ж самі, як і ті самі породисті, навіть, можливо, деякі мірі навіть кращі, бо вони дуже вірні. Також презентували ми нову, в нас був новий напрямок, трошки будемо працювати, такі у нас будуть собачки-відвідувачі. Це за міжнародною практикою є таке вчення, каністерапія, де собачки лікують, реабілітують людей з певними вадами психічними, психологічними і так далі. Ось, відповідно, в нас є така собаця, у нас Лола, ми назвали така мінімальна,
гнілаєчка. Ми її, наш кінолог Володимир Вань, готує, власне, її до тих уроків, до тих відвідувань. Будемо дитячі будиночки відвідувати, відвідувати різні. Брати дітей і приїжджати. Так, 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 щоб могли дітки і люди, які люблять собак, відчути їх і отримати ту позитивну енергію і відновитися в якійсь мірі, можливо, навіть пролікуватися. Тобто вона поки що одна буде, але потім, можливо, ще буде залучати. Так, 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 звичайно. Ну, на постійній основі не може бути одна собачка, вони виснажуються, тому що контакт з людьми і надмірна увага людей, особливо дітей, це є втома все-таки для собачок. Тому деякий час буде працювати одна в неї, бо на зміну ще одна ми приглядаємося, кого ще, хто ще може бути власне для цієї посади, скажімо так, бо це буде така штатна одиниця, робота, та робота на ЛКП «Лев». І відповідно буде заміна. А тут потім вас можна звертатися от від таких закладів, щоб мати співпрацю? Звичайно, так. Якщо є бажаючі, ну, це власне ми і будемо працювати по запрошенню певних закладів, які потребують, які власне нас запросять. Ми приїдемо собачкою, розкажемо, покажемо. Собачка буде показувати деякі трюки, може буде її погладити, ось таким м'ягеньку шерстку. Ось, ну і відповідно таким чином набратися такого позитивчику і так далі. Бо це насправді дійсно це щастя, це позитив, це щастя, це завжди втіха. Приємно, коли зустрічаєш вдома ті улюбленці. Приємно з собою на роботу брати, навіть в кого й така робота, то вони з радістю будуть на роботу ходити зі своїми господарями. Ось собаки це добре. То вона дуже позитивна. Ага. Я от насправді відчуваю. Я хоч відкрию секрет, я насправді трішки боюсь собак, але от від неї настільки хороша добра енергетика, я хочу її обіймати, гладити і просто. Я думаю, що вона стане такою вірною подругою для тої людини, яка захоче її до себе взяти. Я бажаю, щоб поскорше така людина з'явилася, так? Так, і вона дуже тішиться тим, що ви її гладите, бо вона страшне любить, коли її гладять. То до вас можна просто тій людині, яка хоче забрати Шелбі, прийти в ЛКП «Лев» і взяти її. Так, познайомитися з нею, погуляти, ну і відповідно забрати. Ну, бачите, так трапляється, що люди, які приходять, ну поки що ще її так і не обрали. Швидше за все, ми бачимо, що вона просто чекає свого справжнього господаря. Можливо, відлякує така вада, але насправді це не є вада. Вона така ж сама собачка, вона активна, вона, ну ви бачите, абсолютно нічого не заважає. Її, так. Ось, можливо, хтось перейметься, хто дивиться наш зараз ефір, то перейметься, можливо, мають навіть якісь свої такі от вади і розуміють, що це, ну, скажімо так, нелегко, і мати таку от собацю друга, з якою ділитися. Разом будуть переживати якісь моменти. Ну що ж, я вам дуже дякую, пані Ірина, за те, що познайомили нас із Шелбі. Шелбі, тобі теж дякую.